можна. У Новобузькому районі сталася аварія. Водій автівки загинув, пасажир травмований. На базі Миколаївського спортивного комплексу «Надія» відбувся міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств. В Україні в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку. Вчора, 28 жовтня, у Новобузькому районі сталася аварія. Вранці на залізничному переїзді автодороги Н-11 поблизу села Новодмитрівка 25-річний водій автомобілю «Рено Мега» не впорався з керуванням та врізався у залізничний шлагбаум. 25-річний водій автівки загинув на місці, його 61-річний пасажир – травмований. І до спортивних подій. На базі Миколаївського спортивного комплексу «Надія» відбувся міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств Road to WWFC-17. Участь взяли 24 спортсмени з 7 країн світу. Біля спортивного комплексу збираються городяни та гості міста. В цей час спортсмени за ваштунками готуються до змагань. Трішки хвилювання, але коли вже заходиш в октагон, вже все пропадає, просто потрібно працювати і все. Це мій 27-й бой по счету, тому нічого звичайно. Тобто є чуть переживання, як звичайно, всі бої. Це спорт. За рингом ми нормально спілкуємося. Це спорт. А за рингом ми нормально спілкуємося. Тут немає ніяких ворогів. Це спорт. Як то кажуть, на рингу не буває друзів. Там ми б'ємося. Хто сильніший, той і виграє. О 18-й годині відкриття змагань. Бійці виходять на сцену, аби привітати публіку. Після – гімн України у виконанні української співачки Світлани Тарабарової. Запануємо ми браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Розпочинають дівчата. 20-річна Тетяна Вознюк з Києва та 18-річна Ганна Біденко з Миколаєва. Вагова категорія 61 кілограм. Тайм, перший раунд. Технічним нокдауном перемогу дістала миколаївська спортсменка Ганна Біденко. Дуже сильна дівчинка. Могла виграти мене больовим на руку. Але все пішло в мою сторону. Вдалося вибратися з ліктевого важеля. На октагон вийшли Костянтин Шаповалов з Миколаєва та Андрій Вигулярний з Дніпра. Вагова категорія 93 кілограми. Бій чоловіків тривав 3 раунди. Красний угол. Шаповалов Константин. Миколаєв. Не слышу, Миколаєв. Костянтин Шаповалов розповів про свій бій. В погоні за цими сильними ударами, конкретними, проморгав. У гонитві за цими сильними ударами конкретними прогавив, проходив ноги. Суперник хороший, але, як бачите, він бореться більше, а я розраховував на те, що ми поб'ємося. Ну нічого, в цілому задоволений турніром. Не задоволений своїм виступом до кінця, в повній мірі. А так все чудово. Усього на октагоні виступило 12 пар. Участь у турнірі взяли спортсмени з України, Грузії, Киргизстана, Азербайджану, Вірменії, Іспанії, Бразилії. За підсумком поєдинків спортсмени матимуть змогу підписати контракти зі спортивними лігами Іспанії та Франції. За підсумками змагань учасники можуть брати участь за межами України. На сьогоднішній момент у нас підписані договори з представниками ліг з Іспанії та Франції. Після цього турніру, хто себе як покаже, ліги Іспанії і Франції пропонуватимуть нам контракти. І після цього хлопці поїдуть і будуть не тільки відстоювати честь нашої країни, а й зробляти фінанси.
Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день» Тетяні Макушеві та Олені Клепі. А наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.